Історичний прорив, так, у Сполучених Штатах Америки прокоментували ситуацію в Курській області. Сенатор США від Демократичної партії Річард Блюменталь під час візиту до Києва заявив, що такі події обіцяють ще більше проривів. Найбільшою новиною Блюменталь вважає те, що Україні таки вдалося перенести війну на територію країни-агресорки. Як переконати партнерів дозволити Україні бити далекобійною зброєю по території Росії? Такий план має представити міністр оборони Рустем Умєров на наступному засіданні ставки головнокомандувача. Завдання отримав від президента Володимира Зеленського. Давайте почуємо. Це те, що може значно, дуже наблизити справедливе завершення цієї війни, а також врятувати тисячі життів українців від російського терору. Цілком справедливо знищувати російських терористів там, де вони є, там, звідки вони завдають своїх ударів. І ми бачимо, яку користь для наближення миру це може принести. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати. На наступній ставці міністр оборони України і представники дипломатичної служби повинні представити відповідний перелік кроків щодо далекобійності. Україна може стати найсильнішим союзником у НАТО. Зокрема, це пояснюється наявністю в її надрах рідкісних мінералів. Про це під час візиту до Києва заявив сенатор США Річард Блюменталь. Ми не можемо дозволити Україні воювати із зав'язаними руками, надаючи їм зброю, а потім забороняючи використовувати її так, як потрібно для перемоги. Нагадаю, в Україні є поклади рідкісних мінералів. Це стосується не лише літію, а й титанових руд. Нині в цьому питанні є залежність від Китаю та інших країн. Давайте скористаємося ресурсами України. Україна має потенціал стати економічною силою, а також військовою потужністю. Україна має потенціал стати нашим найсильнішим союзником у НАТО. І саме тому ми повинні надати їй шлях вперед і, сподіваюся, запрошення від НАТО. Річард Блюменталь, сенатор США. З нами Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітання, студія, добрий вечір. Пане Сергію, зі зрозумілих причин, скажімо так, дуже багато розмов ходить довкола Курщини і тієї операції, яка зараз там триває. Ми, зокрема, в рамках сьогоднішнього ефіру розбирали різні розрізи. Моє питання до вас буде стосуватись, чи можемо ми станом на зараз, з урахуванням тієї офіційної інформації, яку маємо, так, зафіксувати, які є зрушення у військовому сенсі? Чи і навіть попередньо поки говорити про певні зрушення як наслідок ось цієї курської операції, говорити зарано, на вашу думку? Пане Костянтине, питання: зрушення у глобальному сенсі чи зрушення в оперативному сенсі? В оперативному, безумовно. Я думаю, що до глобального треба нам ще почекати. А дарма, тому що я хотів би звернути увагу на наступний факт, що вперше в історії світової цивілізації, і це пов'язано, до речі, з тим, про що ви тільки що говорили, сталася ситуація, коли країна, яка не має ядерного потенціалу, атакувала територію країни, яка має ядерний потенціал. І що сталося? А не сталося нічого. А наскільки це важливо, це пов'язано з тим, з тою стратегією, яка має бути використана Україною тепер для досягнення вирішення питання отримання далекобійної зброї. Тому що якщо раніше ми говорили про те, що Російська Федерація загрожувала країнам використанням ядерної зброї, і тому діяло таке написане правило, що зброя, яка діє у алгоритмі поверхня-поверхня або земля-земля, не може мати дальність більше 300 кілометрів, то зараз таке обмеження має бути знято. Тобто пора нам, маючи вже дуже великий досвід викручування рук з леопардами, викручування рук з F-16, перейти до розмов про те, що нам необхідні томагавки для того, щоб ми досягали певних цілей в глибині території Росії, тому що ми вже довели всьому світові, що Росія не спроможна на якусь адекватну відповідь. Це якщо говорити про глобальні зрушення і на що ми маємо давити в нашій політиці. Ну це так, моє припущення. Що стосується оперативної точки зору,
Ну, ще зарано говорити про те, що ми маємо якісь серйозні наслідки тої операції, яка відбувалася. Навіть з огляду на те, яку кількість військ Російська Федерація зараз дозволила собі згрести для того, щоб затримати наступ українських військ. Йдеться приблизно про 10 тисяч військ, які вони зараз, росіяни, спрямували на те, щоб не допустити подальшого просування Сил оборони України. Порівняно з тим, що ми знаємо, що на території України оперує групування російських військ тільки Міністерства оборони 528 тисяч. Ну, 10 тисяч – це не є такою великою цифрою, яка може вплинути на оперативну ситуацію. І, власне, ми говоримо про те, що ніяких змін на найгарячіших напрямках фронту на сьогоднішній день не відбулося. Але це не означає, що ми не маємо якихось перспектив розвитку цієї ситуації. Тому що, як це дивно не звучить, Росія має дуже серйозну перевагу, я про це говорив дуже багато разів, свої території, які ну, фактично неможливо окупувати, але вона має дуже серйозний недолік. Свої території, які вона не спроможна захистити, і саме Курська операція підтвердила цю нашу з вами гіпотезу. Тобто ми, як українці, як народ, який ментально більш схильний до таких от кінжальних атак, рейдових дій, і в цьому, власне, була наша історія, починаючи з кінця 16 століття, ми винайшли той інструмент, який може завдавати дуже болючих втрат противнику. І якщо говорити знов-таки з такої більш глобальної точки зору, і багато людей кажуть, навіщо розпорошувати сили та засоби, не концентруючи їх на Донбасі. На Донбасі противник нав'язує нам свій алгоритм ведення бойових дій, давлячи на нас силою. І як би ми не заявляли про те, що ми знищуємо військовий потенціал, треба говорити наступне. Противник знищує нас. Ми так само несемо дуже серйозні втрати там. І це є правдою. А проведення таких миттєвих рейдових атак із взяттям під контроль певних територій, які знов-таки можуть бути використані нами як оборонні операції для знищення військового потенціалу противника, це відкриває нову сторінку в цій війні. Тому що ми можемо оперувати на різних напрямках території Російської Федерації. Це може бути Брянська область, це може бути Курська область, де ми зараз оперуємо. Це може бути невдовзі, а можливо вже це відбувається на території Білгородщини. Тобто ми переносимо бойові дії на територію противника, вирішуючи двоєдину задачу. А саме, знищуючи його бойовий потенціал, і тільки полоненими, якщо я не помиляюся, взято 2000 осіб особового складу Російської Федерації. Тобто фактично півполку вибуло з бойових розрахунків військових частин. Це багато, відносно ні, але все ж таки 2000 краще, ніж нуль. І ціна, яку ми заплатили за ці досягнення, значно нижче тієї ціни, яку ми платимо зараз у боях на Донбасі. І знов-таки, використовуючи територію Російської Федерації як таку буферну зону, це те, чого ми намагалися досягнути завжди. Принесення загрози на територію Російської Федерації для того, щоб убезпечити наші кордони, наше населення. Ось вам наслідки вже того, що ми можемо говорити вже сьогодні. Для того, щоб заплановане було втілене в життя, нам трішки ще потрібно допомоги від західних партнерів, і, зокрема, їхній дозвіл на те, щоб використовувати зброю, яку ми отримали, далекобійну зброю, і використовувати її для ударів по території Росії. Міністр оборони України має підготувати спеціальні плани і ознайомити з цим планом українського президента і навести аргументи. Пане Сергію, якими мають бути ці аргументи, щоб наші партнери пішли на таку згоду? Аргументами я один же з аргументів назвав, що ядерна загроза Російської Федерації виявилася фейком, і, тобто це має зняти всі обмеження щодо надання нам більш далекобійної зброї. По-друге, треба розуміти, що переносячи бойові дії на територію Російської Федерації, власне, нам забороняють бити з території України по території Російської Федерації. А якщо говорити, що ми б'ємо з території Російської Федерації по Російській Федерації, на яку відстань ми можемо наносити удари? Які обмеження тут можуть бути? Ну і третє питання. Ви знаєте, я не дарма торкнувся томагавків, тому що ми маємо перевести потребу у зброї на інший, принципово інший рівень, для того, щоб говорити про об'єкти на території Росії, які розташовані не на 100-200 кілометрів від кордону, а на 1000-2000-3000 кілометрів від кордону, для того, щоб знищувати військово-економічний потенціал держави-агресора. І це буде в інтересах наших союзників. Навіть якщо ми розглядаємо потенційне застосування томагавків з території України в інтересах країн-членів НАТО для
нанесення ударів у разі можливої ескалації ядерного протистояння. Це не ядерна зброя, але ми можемо наносити і на удари. Але для того, щоб наносити ефективні удари, ми маємо отримати практичний досвід використання цієї зброї. І таким чином ми говоримо про розміщення принципово нових типів зброї на території України. Про це має йти мова. І це задача не тільки нашого уряду, Міністерства закордонних справ, зокрема, і Міністерства оборони. Це, вибачте, задача наших громад, які живуть на території кожної країни. Ми маємо потужні громади в Сполучених Штатах, Великій Британії, Франції, Іспанії, Італії, країнах Близького Сходу. І це задача цих громад для того, щоб підтримувати громадську думку і виступати з вимогами посилити оборонний потенціал України. Пане Сергію, ми щиро вдячні вам. Дякую за те, що ви були з нами, і за такі важливі коментарі, які ми щойно отримали. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт про ситуацію в Курській області і не тільки.